Сірі, чорні, руді, великі і маленькі. Зграї бродячих собак заполонили вулиці Роденського. Ситуація ускладнюється з кожним днем. Впродовж кількох останніх років робота з відлову безхатніх тварин була на нулі. Ось і розвелася їх ціла купа. Звичайний двір будинку номер 28 по вулиці Пушкіна. Місцеві жителі навперебій скаржаться. Чотири лапі облюбували їх подвір'я. Збираються тут десятками і заважають спокійно жити. Я наблюдала із свого вікна, як у мене на глазах. Чотири взрослых, здоровых пса разрывали себе подобного. Извините, это не для слабонервных, скажем так, зрелище было. Как только начинается день или ночь, ну постоянно гав-гав, не дают ни детям спать, ни унука ж у меня. Ну невозможно, говорит, спать, это ужас. Тут птичка бегает, собак. А у нас детская площадка, как тепло, у нас же тут и детки гуляют, и как бы смотреть на это неприятно, да и страшно. На работу люди утром рано выходят, пройти нельзя. 15 штук собак у нас у дворі жило, от возле Пушкіна 28, колодці теплосеті, вони на них там гріються і заїдають людей, нельзя пройти. І між собою, як почнуть драться, аж отак угору піднімають, розривають, а якщо дитину так попадуть. Поспілкуватися із жителями ми приїхали близько 10-ї ранку, але у дворі собак ми не побачили. Люди кажуть, щойно потепліло, тварини почали блукати за містом, а тут лише ночують. У пошуках собак заходимо у сусідній двір. Хлопців, які тут грають у футбол, запитуємо про тварин. Ну да, они обычно тут бегают, то есть тут по полям, там в сказку ходят. Ну тут их очень много. А вам не страшно? Не, ни капельки. А вдруг набросятся? Нет, тут много наших собак, которых мы знаем, гладим, они нас не трогают. Не знайшли ми собак і на території покинутої будівлі колишнього дитсадка. Мабуть, дійсно, десь ховаються. Але від цього проблема не зникає. Аби дізнатися, як місто планує вирішувати це питання, звертаємось до представників влади. Людмила Ящук, яка називає себе виконуючим обов'язки міського голови, не заперечує. Проблема безхатніх тварин для Роденського дуже актуальна, але вирішуватимуть її поступово. Бюджет 2016 року заложено 15 тисяч на отлов собак. Ця проблема буде рішатися. У свою чергу Сергій Федоров, який запевняє, що й досі залишається мером міста, стверджує, цим питанням тут займаються з минулого року. Одного разу навіть приїжджали спеціалісти з Харкова. І таку практику продовжуватимуть надалі. Ну, ми буквально вчора розмовляли, созванювалися з Харковом, попросили їх, щоб вони нам предварительно збросили калькуляцію и коммерческое предложение на отлов собак. И мы хотя бы эти какие-то 15-20 тысяч мы все-таки все равно выделим и произведем первый отлов собак. Депутат Роденської міської ради попереднього та нинішнього скликань Олексій Рудаков вважає роботу харків'ян неефективною. Та й за відлов кожної тварини вони беруть 750 гривень. Це не дешево. То шукатимуть інші підприємства. Не тільки в Харківській області, але, наскільки нам відомо, в Дніпропетровській області є такі ж самі питомники, які можуть відловлювати. Просто будемо дивитися ціни, цінову політику для того, щоб очистити наш міст від дворняжок. А тим часом, поки у місті визначаються, хто правий і в кого більше повноважень, собак тут не стає менше. Навпаки, зараз вони знаходяться у порігону, і через кілька місяців у них з'явиться потомство.